життя на дачі прекрасне. Лорд, іди до мене. Іди, мій хороший. Але коли ти дівчинка, йога, асана з лопатою. Не обійтись без рятівних гаджетів. Треба купити генератор чи трансформатор, чи що воно там. Тест-драйв техніки у Даші на дачі. Віктор Намьоткін, він експерт з дуже крутих девайсів і гаджетів, які рятують садівників і мене, в тому числі. Віктор, що ви сьогодні нам привезли на тест-драйв? Сьогодні на тест-драйв ми запропонуємо вам три моделі снігоприбирачів. Це бензиновий снігоприбирач, електричний та акумуляторний. Акумуляторний – це останнє слово техніки. Скільки коштує? Орієнтовно близько 7 тисяч гривень, але це без зарядного пристрою та акумулятору. Загальна вартість може коливатися від 10 до 15 тисяч гривень в залежності від моделі. Це як новенький телефончик. Але це більш корисна штука. Давайте з неї почнемо. Однозначно, давайте. Давайте. Так, можна я, да? Мені так цікаво. Я думаю, що ось так і ось так. Да, в принципі, газонокосарки вмикається. Все вірно. Але не... треба кнопочку ще натиснути. Це кнопочка у нас для включення фонарика. Ще ліхтарик тут ліхтарика. Є. Боже, це можна ночами чистити сніг. Давайте ми вас зазнайомимо з внутрішніми частинами Давайте. Снігоприбирача. Це, власне, акумулятор. Так, повертаємо ключик. А тут заряд можна перевірити, да? Так. Заряджено, працює. Так. Все? Так, закриваємо. А ну відходьте. Класна річ. Нею так легко управляти, що я навіть змерзла. З лопатою я вже зігрілась точно. І якщо є лід, то не варто користуватись. У мене було таке враження, що вона зараз там щось в неї зламається всередині. Ну, зазвичай, дивіться, потужності снігоприбиральної акумуляторної машини достатньо для прибирання невеликих ділянок, пухкого, легкого снігу. Якщо є налипання, мокрий сніг або лід, зазвичай використовують вже більш потужні бензинові агрегати. Ну, але ця дуже зручна для доріжок, от я хочу відзначити, бо це така невеличка територія, де тобі треба охайненько пройти, і вона має так гарно маневрувати, тому дуже зручно, от чесно. А який в неї тут взагалі механізм? Сніг викидається або захоплюється шнеком, який такий плотний гумовий шнек, який дуже гарно справляється зі снігом. Як він заряджається? Просто ставиш у пристрій, як мобільний телефон? Принцип дії той самий. Акумуляторна батарея дуже легко достається і вставляється в зарядний пристрій. Ми також бачимо індикатори зарядки. Після заряджання ми маємо можливість використовувати надалі акумуляторну техніку, в акумуляторній техніці. Скільки вона заряджається? Дивіться, до 70% заряду власної батареї порядка 2-3 годин. Відповідно, дивіться, якщо у вас велика площа участку, або ви плануєте працювати довго, бути відсутній далеко від електричної мережі, ви можете придбати додатковий акумулятор і мати з собою, наприклад, два заряджених повністю акумулятори для роботи на
ділянці. Скільки вистачає зарядженого акумулятора? От мені вистачить всю ділянку почистити, щоб не підзаряджатись вже? Орієнтовно, в залежності, знову ж таки, від типу снігу, який ви прибираєте, від погодних умов, однієї зарядки акумулятора може вам вистачити на пару годин роботи. Угу. Зрозуміло. Що мені ще про неї треба знати? Обслуговування. І вона обладнана електричним мотором, угу. Фактично, як в автомобілі Тесла, будь-який технічний нагляд практично відсутній, тому що електромотор, він набагато надійніший, ніж бензинові аналоги. Якщо у вас вже стирається шнек, або ви загубили якісь певні деталі від цієї снігоприбиральної машини, ви звертаєтесь до офіційного сервісного центру, де всі деталі ви зможете придбати без проблем. А вони всюди є, ці сервісні центри, чи тільки у великих містах? Вони є у всіх обласних центрах, а також у певній кількості районних центрів. Добре, давайте переходимо до наступного. Ну, оця цікава штука, це прям автомобіль. Дар'я, крутіть барабан. Давайте, з чого почати, бо я вам зараз щось тут зламаю. Так, з чого починаємо щодо бензинової техніки? Ну, перш за все, ми робимо підкачку палива в паливну систему. Так. Коли ми підкачали паливо, ми, виставляємо... А як я знаю, що ми підкачали паливо? Є якась кнопочка, робимо... лампочка? Кнопочки, лампочки немає, але ми робимо імпровізовано, там рахуємо до 10 кількість підкачок. Так. Паливо потрапляє в систему, і після того ми у відкритому положенні заслонки, угу. Ви бачите ричажки. Так. Пробуємо завести. Ця штучка у нас імпровізований ключик. Зазвичай ми зразу пішов. Да, вихла, бог, ми вже дуже довго знаходимося на відкритому повітрі. Вона трошки змерзла, да, тому потрібно. Вимикайте, я спробую. Віктор, ви зараз в мене будете як інструктор. Я так розумію, бо тут є передача. От я бачу задня перша, друга, і це, щоб їхати вперед, да? 1, 2, 3, 4, 5. Так, все вірно. В залежності від того, який сніг ви прибираєте, так. Ви можете вибрати різну передачу. Більш швидко або повільніше. Так. Якщо сніг великий, мокрий, то краще вибрати повільну передачу, ага. Щоб снігоприбиральна машина себе гарно почували, тобто і нормально. Тобто все як з машиною, реально. Все вірно. Справжня все вірно. Машина. Добре, оце що таке? У нас є два ричага, які так. Відповідають за різні напрями роботи цієї снігоприбиральної машини. Перший ричаг, він відповідає за те, щоб обертався шнек. Так. Якщо ми його зажмемо в заведеному стані, шнек буде обертатися, колеса будуть на місці. Угу. Другий ричаг відповідає за обертання колес, тобто за привід на колеса. Тобто ми можемо окремо включати і привід на колеса, і окремо можемо включати обертання шнеку. Так. Якщо обидва ричага зажаті, машина їде, шнек крутиться, сніг прибирається. А оце штучка, що прибирає? Так, ця штучка у нас регулює напрям. Так, давайте будемо сусіду сніг викидати. О! Отак? Так. Після того, як ми завели снігоприбиральну машину, ми закриваємо заслонку повітряну. Ага. І машина починає працювати в нормальному режимі. Ні, не нажимайте на неї, просто трошки вверх. Давайте я покажу. Зупиняйте. Блін! Так, тепер ми задню передачу. Задня передача. Привід на колеса, там не треба. Вона сама їде. Нічого не треба зробити. Ви коли прибираєте, тобто ви не давіть на ручки. Ага. Просто регулюйте нахил шнеку. Регулюємо, бачите, вверх-вниз. А он не почистило, дивіться. Тому що, це я підняв. Давайте.
Так, давайте вже паркуватись. Глушіть, замочу. Ну, треба звикнути до неї, тому що звичайно, по інерції хочеться її штовхати, як газонокосарку. Вона обладнана самохідним механізмом. Треба просто звикнути і дійсно не штовхати, лишніх зусиль не давати, щоб вона рухалася самостійно. Ну, але ж вона не зламається, якщо будеш її. Треба просто не перенавантажувати її. А що може бути, якщо перенавантажувати? Мотор там полетить чи що? Дивіться, в самому гіршому випадку вона заглохне. Ага. Добре, розхід. Найцікавіше питання. Дивіться, повного баку для цієї снігопереборальної машини це близько 3 літрів палива. Вам вистачить орієнтовно на 3-4 години роботи. Яке паливо має бути? Не нижче 92-го. Мастило, да, от сюди ще заливається? Так, обов'язково. Ми використовуємо спеціалізоване мастило для снігопереборальних машин, яке гарно допомагає працювати нашому двигуну в зимовий час. А просто звичайне мастило автомобільне, там для бензопил не можна? Це чотирьохтакне мастило. І скільки він коштує? Найцікавіше питання. Бензиновий снігоперебирач, в залежності від виробника, від моделі, від технічних характеристик параметрів, може коштувати від 15 тисяч гривень до $1000, $2000 і більше. А я його можу отак залишити на вулиці і нехай стоїть? Це можливо, але в зв'язку з тим, що у нас залите паливо, залите мастило, рекомендація зберігати обов'язково снігопереборач десь в сухому приміщенні. Добре, зрозуміло. Ну давайте останню модель протестуємо. Давайте. Мережева штука, значить потрібен подовжувач. Підходить мій? 2 кВт у нас потужність даної снігопереборальної машини. Ви можете придбати подовжувач, скажімо так, на 3 кВт з запасом. Угу. Це може дві жили на 1,5 міліметри діаметр розрізу. Так і скажу в магазині. От, дві жили. Да. Добре. Два на півтора. Ну, цей підходить, все нормально. Так. Вона ж не перегріється, поки я оцю свою діляночку Ні, в якому разі. Цієї ділянки – це мінімальні навантаження, на які вона розрахована. Вона може працювати і більше, і довше. А на лічильник яке навантаження? Скільки вона споживає електроенергії? 2 кВт. Скільки вона коштує? Електричні снігоперебирачі можуть коштувати від 2,5 орієнтовно до 6 тисяч гривень. Поки не нажмемо кнопку блокування, вона не запустить. Супер! Ці рухи дуже легко робити. Абсолютно єдине обмеження – це наш подовжувач, який ми маємо за собою. Треба докладати зусиль, щоб не штовхати. Особливо, якщо є отакі діляночки, де вже трошечки лід. Але тобі ж не потрібно відкидати отак оцей сніг, тому дуже зручна штука. І окрім того, коли ви починаєте перебирати тоді, коли сніг тільки випав, ви майже без зусиль все це будете коли робити. Коли ще немає мокрого, да, у нас, ви бачите, на ділянці трошки примерзлий сніг, лід, тому трошки важче. А що ось це за кнопочка? Це предохранитель від попадання певних частин. Якщо заклине чнек снігопереборача, то спрацює цей попереджувальний, скажімо так, пристрій. Воно зупиниться. Так, все вірно. Оце направлення, да, одразу. Його можна зафіксувати. Так, все вірно. А якщо не зафіксувати, воно буде саме собі гуляти? Сніг буде регулювати самостійно, куди йому направлятися. А, да? Ось, давайте перевіримо.
Бензинова, акумуляторна чи мережева – це залежить від ваших потреб. Але я собі на день народження подарую оцю маленьку.